Привіт! Мене звати Макс Панченко, я виконавець ролі Юрія Дороша в фільмі Червоний без лінії фронту. Це моя перша велика роль, і я дуже переживаю. Перше, я хочу подякувати кожному, хто доклав зусиль, щоб цей фільм існував. Особливо жителі міста Бережани. Дякую кожному з вас. Бережани! Назавжди в моєму серці. Я думаю, що не тільки в моєму. Про фільм: фільм Червоний без лінії фронту це приквел до фільму Червоний, який розповідає про зародження легенди Данила Червоного, про роки студентства, про студентів, про ту величезну рушійну силу, яку має молодь. В наш час, тим паче. Мені б хотілося, щоб кожен, хто прийде в кінотеатр, отримав натхнення рухатись далі. Натхнення змінювати світ навколо на краще. Натхнення любити. Особливо студенти. Тому що ви ті, хто бачить. Світ на 2-3-4 кроки вперед. І те, що ви робите сьогодні, це та Україна, в якій ми будемо жити завтра. Отже, натхнення від мене до вас. До кожного. Приходьте в кіно. Будемо дуже раді зустрічі!